На Рівненщині в Острозькому училищі під час занять розпилили невідому речовину. Кілька учнів шпиталізували. Подробиці інциденту – далі в сюжеті. Матеріальний тиск 115 на 80, для твого віку це є норма. Другокурсниця Марія в медпункті перевіряє тиск. Мені стало погано, у мене голова закружилася, я пішла до медсестри, до Мар'яни Святославної, і вона мені поміряла температуру. У мене була температура 37, дали мені таблетку. І тоді мене швидка забрала. Разом з Марією до лікарні забрали ще 7 учнів училища. Вони скаржилися на перхоту в горлі, кашель та подразнення очей. За добу їх виписали. Стан їх був неважкий. Вони у нас йшли як легке отруєння інгаляційними парами. Це не є паралітичного дії, це не є довготривале отруєння. Це легке отруєння, яке легко проходить. Невідому речовину хтось розпилив у вестибюлі навчального корпусу. Як зайшли в самий корпус, ми відчули дуже пекло в горлі, і потім ми сильно почали кашляти. І потім ми зрозуміли, що це щось в повітрі, тому що кашляли вже всі. Інцидент стався після 5-го уроку. На той момент у цьому корпусі перебувало близько 100 учнів та викладачів. Перше, що приходить на думку, це евакуювати дітей, що ми зробили. Практично там більше 5 хвилин у нас не зайняло. Всі вікна, які в нас відкриваються, все провітрили. Ну, звичайно, були визвані і певні служби. Поліція та рятувальники обстежили територію закладу і дозволили відновити навчання. Більшості учнів пощастило, що на момент інциденту вони були на обіді. У нас у цей період була велика перерва. Ну, як ми її називаємо, обідня перерва. В основному маса дітей була в гуртожитку, вони обідали. Тут взагалі було пусто, не було дітей. Хто розпилив газ і який саме, поки що невідомо. Це намагається встановити дирекція закладу, з учнями проводять профілактичні бесіди. Ті студенти, які надихалися найбільше, зараз на лікарняних. Їм сказали, що сьогодні відлежатися, так як вони все одно були у лікарні, не вдома, не комфортна обстановка. Вони поїхали додому до батьків, щоб батьки за ними спостерігали. Тим часом газову атаку в Острозькому училищі поліція кваліфікувала як хуліганство. За такі розваги жартівника, якщо знайдуть, можуть оштрафувати. Якщо ж він неповнолітній, платити доведеться його батькам. Сніжана Сидорук, Микола Василюк, новини телеканал Інтер, Рівненська область.